Прощання з легендою театру і кіно Миколою Караченцевим, який помер в московській лікарні вранці 26 жовтня, пройде в понеділок у ленкомі. 27 жовтня Миколі Караченцеву мало б виповнитися 74 роки. На початку жовтня актор потрапив до лікарні з двостороннім запаленням легень. А перед цим, 2017-му, лікарі діагностували у нього рак. Караченцев один з найпопулярніших російських акторів. Знявся в десятках фільмів. Серед них старший син, собака на сіні, білі роси, людина з бульвару капуцинів. На його рахунку багато театральних робіт, і перш за все, вистава та авось».